Кого ви бачите перед собою? Напевно, ви вже встигли скласти про мене свою думку. Але це ілюзія. Ви самі створили цей образ у своїй голові. Так, швидше все мордами вниз! Привіт. Я Альона. І що? Куди їдемо? Набридло мені на дядю працювати. Я сама дядею хочу бути. А мені к бабушці нужно. В ближайше село. Подвезете? Ви ж святые отцы? Или нет? Ти що робиш? Деньги принесла. Може, на берегу договоримося? Я верну тебе эти деньги и еще миллион сверху. Люблю нагло. Я никогда не проигрываю. Вам нужны деньги? Нет. Поможете мне? Тогда я с вами и поделюсь. А? И тут я твоя начальниця. И працюєш ти на мене. А якщо тебе це не влаштовує, то йди звідси. Говорят, что он теперь не спит по ночам, бегает. Говорят, что он теперь оборотень. Блин, мы, кажется, колесо пробили. Руки. Скоро кожу. На колено. На колено кажу. Я? Да я вообще-то с тобой развожусь. Дай мои гроши. Аллилуйя, Петро. Я думала, в мене вже нервовий припадок буде. Я з тобою пізніше розберусь. Де мої гроші? Я викупив за них твого брата. А відсотки? Де мої гроші? Я ненавиджу вас! Ненавиджу вас! Кого ви бачите перед собою? І ви знову помиляєтесь. Тут тільки я. Ви ніколи не можете бути впевненими до кінця, яка людина перед вами і які в неї слабкості. Я є ілюзія.